Урядовий комітет затвердив перелік підприємств великої приватизації на 2018 рік, в який увійшло 26 об'єктів. Про це написав на своїй сторінці Facebook виконуючий обов'язки голови Фонду державного майна Віталій Трубаров. Серед підприємств, які підлягають приватизації у 2018 році, є Сєвєродонецька теплоелектроцентраль, Маріупольський «Азовмаш» та державне підприємство «Вугільна компанія Красна-Лиманська». І вже зараз з нами на зв'язку є економічний експерт Олександр Охріменко. Пане Олександре, доброго вечора. Доброго вечора, доброго вечора. От затверджений такий перелік на 2018 рік тих підприємств, які мають бути приватизовані. Перше, що хочу спитати вас, чи відбудеться ця приватизація чи ні? Велика ймовірність, що не відбудеться. Вибори. Ви самі розумієте, якщо уважно подивитися історію України, перед виборами, як правило, це ніколи не відбувається. Там дуже багато політичних моментів, ви самі розумієте. Ви ж не гірше мене розумієте, що на вибори майбутній президент, і той, який зараз президент, який буде, теж хоче бути президентом, вони будуть всім своїм спонсорам давати такі аванси. От ви мене підтримаєте на вибори, я віддам те чи інше підприємство. І тому просто не до приватизації. На жаль, це в нас традиція, це не рушить. Тільки зараз. Це раніше було. Так що ймовірність дуже мала. Тобто ви вважаєте, що складання такого переліку є скоріше політичним моментом, так, ніж бажанням, скажімо так, змінити ситуацію в економічній сфері? Хочу звернути вашу увагу, що ті підприємства, які зараз включили, по-перше, потрібно. Згідно закону, кожен рік затверджується перелік підприємств на приватизацію. Так от звертаю вашу увагу, оці підприємства були в переліку 2014, 2015, 2016, ті ж самі. Тобто нічого не помінялося взагалі. Ні, там деякі додавалися, деякі зменшили, але основна маса, ті ж самі підприємства. Так що, якщо в 2015-2014 нічого не відбулося, а що зараз відбувається? От скажіть, будь ласка, якщо все ж таки приватизація цих підприємств відбудеться, чи дозволить це якось покращити стан цих підприємств, так, можливо, їх економічні можливості і підняти рівень тих послуг, які вони надають? Теоретично, так. Звертаю вашу увагу, що саме найефективніший менеджер – це державний службовець. По-перше, його не цікавить майбутнє, його цікавить тільки своя зарплата. Відкати за носа, як відповідно, і дуже часто це саме неефективний керівник – це державний госслужбовець. Якщо приватний, він все-таки думає про майбутнє, він все-таки розуміє, да, вони жадні, вони алчні, не заперечую, але все-таки вони дійсно інвестують. Тому, якщо дійсно провести приватизацію, дивіться, співставимо, Центренерго, який державний, Західенерго. Західенерго експортує електроенергію. Я знаю, що зараз не експортують, але там проблеми, які полягають не в тому, що вони не можуть. Тому що зараз влада там створила такі ігри, що вона не дає нормально експортувати. Але звертаю вашу увагу. Державне не експортує, не державне експортує. Експортувала раніше. Це приклад того, що відбувається, коли власник не державний. Зрозуміла ваша думка. Дуже дякую вам, пане Олександре, за те, що долучились та висловились. Thank you.